Нині у Хмельницькому знезаражували воду. Чи вдаються до подібних заходів в області і як хлорування позначається на здоров'ї людей та довкіллі? Про це сьогодні у темі дня говоримо з головним інженером міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Станіславом Міхальцем та головою обласної організації Українського товариства охорони природи Юрієм Резніковим. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю вас, шановні глядачі. Для вас наживо у студії працюють ведуча Олена Каміняш. На мову жестів перекладає Оксана Фіновська. Маєте нагоду долучатися до розмови телефоном або писати коментарі у Фейсбук. Мої колеги, сьогодні поспостерігали за процесом хлорування води. Давайте подивимось і почнемо розмову. Це насосна станція номер 9. Вона найбільша у Хмельницькому. Щоденно з Чернелівки сюди поступає 55 тисяч кубічних метрів води. На станції вода проходить з незараження і далі подається до споживачів. Перший пункт на цьому шляху – резервуари 5 метрів завглибшки. Сюди вода і поступає з Чернелівки. Резервуари повністю заховані під землею. Зверху можна побачити їхні дашки. Наступний етап – знезараження води. Для цього на станції є окреме приміщення з насосними дозаторами. Звідси у резервуари з водою подається хлор-речовина. Це така речовина, що вона спеціально для питної води, гіпохлорит марки А. В звичайних кожен день ми проводимо хлорування води і в дозах, необхідних для споживання. А сьогодні ми проводимо повищений в 10 разів дозою гіпохлориту. Дозування проводиться і насосами-дозаторами, які підтримують необхідну дозу. Взагалі то підтримується доза 0,8 1 мг на літр. А сьогодні у нас 10 мг на літр. Воду на аналізи відбирають щодня. Сьогодні, коли вона хлорувалася, її перевіряли щопівгодини. Лаборантка працює у машинній залі. Тут є 5 насосних агрегатів, які забезпечують подачу води в місто. Паралельно із процесом знезараження води відбувається промивка водопровідних труб. Збільшення гіпохлориту натрію в цей день під час промивки, який подається в мережу, значить, ця речовина вступає в контакт з плівкою, значить, відкладень, які можуть бути внаслідок окислення, зокрема на стальних трубопроводах, де вони використовуються, воно вступає в реакцію і при цьому видаляються, якщо десь є такі, якщо мають місце такі, значить, залишки, це заліза, це марганцю, це кальцію, такі відкладення теж промиваються з трубопроводів. Загальна протяжність водопровідної мережі Хмельницького – 675 кілометрів. У місті працює 9 водонасосних станцій. Знезараження води і промивку мереж працівники водоканалу проводять двічі на рік – восени і навесні. Пане Станіславе, той гіпохлорит натрію, про який ви говорили, це по суті той же хлор чи суттєва якась відмінність є? Наше підприємство, комунальне підприємство «Хмельницькводоканал» перейшло від знезараження питної води на використання гіпохлориту натрію марки А в 2006 році, тому що до того ми застосовували зріджений хлор, але потім хлор використовується в великих концентраціях, зберігається під великим тиском в посудинах, він є небезпечною речовиною, ядовитою небезпечною речовиною. Тому було прийнято рішення, як і в більшості водоканалів, перейшли на гіпохлорит натрію. Гіпохлорит натрію він видобувається шляхом гідролізу із кухонної солі і є в таких дозах, які використовуються для щоденного знезараження питної води, є абсолютно небезпечним. Це від 0,8 до 1, да, є абсолютно безпечним. Від 0,8 до 1 мг на літр це зазвичай ми подаємо для того, щоб вода була в бактеріальному плані благополучна і нешкідлива для наших споживачів. Що стосується сьогоднішнього дня, коли ця доза збільшена в 10-ро, як ви оповіщуєте населення, що сьогодні будуть хлорувати воду? Як вже було сказано, що ми два рази в рік проводимо, складається план, ми проводимо промивку міських водопровідних мереж, проводимо також промивку резервуарів чистої води по водонасосних станціях. В план
І от цієї промивки входить також і оповіщення населення. Тому за декілька днів, ну, наприклад, сьогодні вівторок ми проводили, значить, знезараження і промивку, тому ми почали попередження вже в четвер, в п'ятницю, були, ну, на всіх сайтах виставлені об'яви про те, що буде проводитись промивка і знезараження, і вода в цей час буде придатна тільки для технічних потреб, а для споживання, для приготування їжі, її використовувати, ну, є необхідним, неможливо. От, тобто до 17-ї години в нас відбувався саме цей план. План передбачав три етапи. Ви робите ставку саме на сайти? Через сайти оповіщуєте? Ми оповіщуємо не тільки через сайти, ми, значить, оповіщуємо через засоби масової інформації. Тобто були об'яви на телебачення, були об'яви по радіо Поділля Центр, були об'яви в понеділок і зранку, і днем, і ввечері. Тобто, а також, ну, необхідно сказати, що установи, школи, заклади, лікарні, ми попереджаємо особисто телефонограмою, і ми попередили всі установи нашого міста для того, щоб вони, якщо там для приготування піші, щоб вони могли собі запастися водою і набрати посудини, які можуть для цього використовувати. А от якщо уявити такий випадок, що десь людина повернулася з дачі, там не чула, не бачила, не читала, і от сьогодні в день випила воду чи приготувала їжу, наскільки це для неї ризиковано чи небезпечно? Ну, будемо так говорити, що людина, якщо вона навіть відчує якийсь запах, а при концентрації гіпохлориту 10 мг на літр буде запах, то разова доза, вона, будемо так казати, вона, прийняття разової дози, така споживання води, вона не зашкодить. Це якщо, ну, споживати її кожен день, то вона тоді зашкодить здоров'ю. Разово вона не зашкодить, але кожна людина, вона не буде споживати воду. Якщо він сьогодні приїхав з дачної ділянки і не знав, він, якщо почує цей запах від води, просто не буде його споживати. А все ж таки відповідальність за здоров'я хто несе? За здоров'я людини? За здоров'я людини в плані, яка випила в плані споживання воду води несе водоканал. Тобто це несе ми. І ми це робимо два рази на рік, як я вже сказав, і робимо кожен рік. І ще таких випадків не було, їх не буде. Тому що перед цим я сказав, що ця доза, якщо б десь таке сталося, то вона є нешкідлива. Це якщо її постійно вживати. А от звернула увагу колега моя, зазначала, що, ну, в сюжеті, що на одну водонасосну станцію надходить 55 тисяч кубічних метрів води. Ну, відповідно, в місті їх багато, цих станцій. Куди ж дівається уся та вода хлорована? Середнє споживання води в нашому місті складає 55 тисяч метрів кубічних. Це середнє споживання, ну, в залежності від пори року, коли зараз, ну, такий період жаркий, то більше, станцію, значить, населення споживає води. В зимовий час може, чи в якісь свята може споживати менше, тобто може бути 53 тисячі, ну, середня 55. Ну, для того, щоб забезпечити благополучність води в бактеріальному плані, подається 0,8 до 1,2 мг на літр. Ця доза гіпохлориту натрію марки А в воді є абсолютно небезпечною. Вона не відчувається і ніякого, значить, ні, це зрозуміло, а шкідливої дії для здоров'я людини не приносить. Ні, я про сьогоднішній день. От коли збільшена ця доза гіпохлориту натрію, от збільшили її в воді, ми і куди сьогодні ту воду 55 буде? Тисяч. Це 55 тисяч, коли кореспондент сказала, це ми подаємо, ну, споживання так. Ми, значить, план промивки такий. Сьогодні десь о 8:30 ми спустошуємо мережі, тобто робимо випуск води. Ті річки, що ми води бачили по місту, то да, це спустошується. Так, звичайно, да. Ми спустошуємо. Це не хлорована вода, да, це не хлорована вода, тому що випуск, такий залповий випуск навіть чистої води, це те, про що я говорив, є видалення деяких, ну, відкладень, які можуть утворюватися за тривалий час експлуатації трубопроводів, можуть утворюватися на стінках трубопроводу. Це є видалення. А, значить, він проводиться 2 години, а потім подається вода вже з підвищеним вмістом гіпохлориту натрію. І ми її подаємо 4 години. Вона подається 4 години для того, щоб заповнити мережі. Так. Для того, щоб заповнити мережі. А потім
ми робимо випуск цієї води, значить, повторно, починаючи з 15-ї години до 17-ї години, і ми це контролюємо, контролюють наші служби. Сьогодні на промивці працювало 6 бригад, було задіяно 6 бригад служби водопровідних мереж, 6 одиниць техніки. По місту працює наша лабораторія, яка бере в різних точках водопровідної мережі і по водонасосних станціях аналізи на кількість гіпохлориту натрію, і ми це контролюємо. Тобто після 15 години ми робимо випуск, навіть оцих 10 мг на літр, ми робимо випуск і подаємо вже воду без цієї дози в мережу, яка, навіть якщо б там була десь якесь остаточно, вона змішується, і ця концентрація, вона, ну, стає нормальною, нормою, стає нормою. Ну і також необхідно сказати, що де є якісь, ми виявляємо факти, що є ще, ну, чи якісь ще відчуття, запах там гіпохлориту, то ми, наші бригади продовжують працювати навіть ще зараз, і вони можуть усувати такі випадки. Зрозуміло. Пане Юрію, тут хочеться підключити вас. От ви коли бачите оці ріки чистої води зранку і по обіді, ну, води з гіпохлоритом натрію, який випускають, у вас, як у представника товариства захисників природи, не стискається серце, що стільки води? Мене стискається серце, бо я згадую свою молодість, коли я був геологом в пустелі, і не було води. Була фляшечка води там десь, і я мав на цілий день її розтягнути, щоб тільки полоскати горло, не дай Бог випити, бо така жара, і воно зразу солі з організму і різні корисні речовини виганяє. Але це таке лірика. Скажімо, сьогодні, да, сьогодні є державна політика, сьогодні є міжнародна політика, яку визнала наша держава. Вона направлена на те, щоб обов'язково, значить, раціональне використання водних ресурсів. Ну, всіх природних ресурсів, в тому числі води. Так, да, дійсно, є таке. От. І ця вода має використовуватись. Я пам'ятаю Інститут інженерів водного господарства ще в 1977 році. Я слухав цікаву лекцію, то там нам наводили приклади ще західних держав, Америки, що там вода, яка забирається, то вона в обороті використовується щось 7 разів. 7, а то й більше разів, а в деяких випадках до 11 разів. І використали в другому місці, потім очистили, потім знову використали, поки поганяли вже до неможливого, і тільки тоді беруть решту, знову ж таки, свіжу воду, поповнюють там. В принципі, так, да, це високі технології. Ми, я так думаю, теж прийдемо до цього, тому що ми бачимо вже сьогодні, проблема є дефіцит води. Що стосується Хмельниччини, ви знаєте, я би навіть сказав, що я закоханий в цю воду, в нашу воду. Це в її якість? По-справжньому, так, да, по-справжньому. Скажімо, є проблеми. Є проблеми, є зауваження, які би я міг сьогодні водоканалу висловити по якості води, по використанню води. Дуже багато там води вони списують на технологічні свої потреби, що мені здається нерозумно, ну, дуже вже забагато. Але ви знаєте, все порівняно, все пізнається в порівнянні. Поїдемо в Київ, попробуємо ту воду. А якщо ще розуміти, що то Дніпро тече ще з Росії десь, і скільки туди всього зливається, значить, і потім цю воду якось очищають, ніколи вже вона не буде відновлена до того природного стану, який він був в природі. От. І там, от там то точно щемить душа і серце. А все ж таки, знаєте, от стосовно цього, так, раціонального використання води, от, пане Станіславе, чи не розглядали ви якісь інші варіанти, можливо, заміни, можливо, якісь інші способи очищення? Або інші варіанти використання все ж таки цієї води? Ми розглядаємо, ми не стоїмо на місці, а ми весь час, ну, застосовуємо в нашій роботі передові технології. І, ну, до речі, мені дуже приємно, що пан Юрій сказав, що в місті Хмельницькому вода високої якості, і це правильно, вона й не може бути іншої якості, тому що місто Хмельницький – це є один із небагатьох, будемо так сказати, обласних центрів міст, таких великих міст, де вода використовується із підземних джерел. Звичайно, ця вода вже вона кращої якості, ніж вода, яка сьогодні використовується із водоймищ, коли ми знаємо, яке сьогодні є відношення до нашого довкілля, яке, значить, техногенне навантаження.
Але сьогодні ми мінімальну кількість води використовуємо. Ми ж проводимо не тільки промивку водопровідних мереж, ми кожен рік, згідно затвердженого плану, проводимо промивку резервуарів чистої води. Тобто от 9 водонасосних станцій, як було сказано, кожна водонасосна станція має свої резервуари чистої води. Там кожен рік ми їх проводимо чистку, і ми для цього використовуємо мінімальну кількість води. Для промивки водопровідних мереж ми також за останні роки, навіть оце, що сьогодні ми бачили, для того, щоб забезпечити благополуччя, і для того, щоб забезпечити безпечність цієї води, ми мусимо це робити. Це така технологія, це розроблені і затверджені інструкції, це передбачено нормами ДЕСАНПІНом 224-171-10. Це саме передбачав ГОСТ 28-74-82. Але сьогодні, раніше, коли ще застосовувався хлор, і промивка мереж проводилась багато більшою концентрацією хлорактивної речовини, подавалося в мережі в воді. І тоді була для цього випуску і промивки використовувалася значно більша кількість води. Як сьогодні, то це ми її зменшили в 10 разів. І ми тут не стоїмо на місці і далі над цим працюємо. Але сьогодні ми мусимо це робити, тому що це є благополуччя і здоров'я наших людей, мешканців нашого міста. Я хотів би додати, бо пан Станіслав не сказав, в принципі, водоканал зробив, і місто Хмельницьке зробило серйозні кроки на економію водних ресурсів. Я прийшов в державну водну інспекцію, тоді, коли існувала така форма державного контролю в галузі навколишнього природного середовища. Якраз тоді будували, це був 1975 рік, будували водогін з Чернилівки, і якраз саме тоді, до того будували стальні труби. А тоді якраз держава тодішня зрозуміла, що металу мало, потрібно там на оборонку, танки, там все інше. А таку річ, як водогін або каналізацію, можна туди положити асбестоцементні труби, якимось чином, плюс ще не сказали, яким боком їх вложити, як. І в Хмельницькому був запроєктований. І ми пам'ятаємо, старші люди пам'ятають, скільки було поривів. Там рельєф, він же в нас неспокійний. Так, оці перепади дуже, там тиски, плюс постійно сире середовище, вода ж. От. І воно постійно розривало, які були втрати води, скільки були, Потім все ж таки, я пам'ятаю, міським головою був Мельник Сергій Іванович. Здається, це при ньому було прийнято рішення замінити все-таки. Пробували паралельно, щоб не простоювало місто без води, бо велике місто, багато води не привезеш там водовозками, то стальну таку трубу положили невеличку, так, я зрозумів, там є невеличку діаметра, щоб хоч якось спасатися, а потім вони перейшли на оці труби. Ми сьогодні говоримо все ж таки про знезараження. Це дуже важлива річ, тому що якщо не буде води, не буде щось знезаражувати. Але це я якраз кінчив хвалити. Але сьогодні до якості води, якщо переходити, є проблеми. Я її п'ю, я вам скажу чесно, я п'ю прямо з-під крана. П'ю по різних причинах. Одна з тих, що я бачив набагато більше забруднення, чим той, який сьогодні є, там нітрити, там що ми раніше, і от там працює теж бивший працівник колишніх служб Петро Дзюблюк. Він теж розуміє цю ситуацію, що раніше було таке забруднення, що ми на нітрити навіть не звертали уваги. Бо були там солі важкі, як метали, десь вдруг появлялися ще. Так от, питання незараження води. Найкраще, звісно, ми пам'ятаємо історію, ми пам'ятаємо, як Олександр Македонський кудись ходив щось там завойовувати, і військо там все хворіло, не хворів тільки Піп, і сам Олександр Македонський виявилось чого? Бо в них були кружки срібні, а всі решта мали якийсь алюмінієм. Тобто, навряд чи ми іонами срібла зможемо. Що найкраще, звісно, було б сьогодні серебро, озонування,
ультрафіолет ще є. Тобто це такі речовини, але які ефективно, якби вони були застосовувалися в водогонах, можливо, не треба було б цих промивок, можливо, там нічого не було, але можливо. Це дуже дорогостояща, коштовна річ. Любі хлор, я російською знаю слово хлор содержащі. Хлор або хлор содержащі. То є ризикована речовина, тому що то є канцероген, то є, він для чого вживається? Щоб витравити ті мікроорганізми, які там появились. І тут все має доза грає, як його розбавиш, щоб не прогадати. То, що лабораторія контролює добре. Ви згадували про якість води, і раніше про якість води у водопроводах області у темі дня говорив представник головного управління Держпродспоживслужби області Микола Габрикевич. Давайте його послухаємо. В райцентрах система ще влаштована. Там, де є спеціалізовані служби, це дуже добре. А вже населені пункти, на жаль, і селища залишились практично без обслуговуючого персоналу. І в кращому випадку є такі населені пункти, де просто одна людина відповідає за водогінника, в кращому випадку включає-виключає рубільник, збирає гроші з населення, щоб оплатити за воду. А якась поломка, як є, то вони вже разом думають, як його відремонтувати. Оце система набагато. Тут вже гірше. Тут, на жаль, так, але воно є так. І останніми роками, які було зафіксовано, водопровідні воді – це 15, 18, 19% доходило до відхилень з тих проб, які відібрані. З криничної води тут набагато ситуація гірша. Тут в окремих регіонах, де проводились дослідження, вода по області від 30, навіть від 10% з досліджених проб до 90-80% не відповідала показникам нормативним. В основному це нітрати були, а вони, це для нашого регіону характерно, збільшення останніми роками, збільшення нітратів в криничній воді. Тому водопровідна вода тут беззаперечно, і ми її повинні надавати перевагу спеціальних джерел водопостачання. От ми почули, що в районах, в невеличких населених пунктах є проблема з якістю води. У нас вже буквально кілька хвилин залишається до завершення. Як вважаєте, чи є спосіб от якось змінити цю ситуацію і покращити якість води в невеликих? Сьогодні місцеві територіальні громади, де встигли зробити, то вони дуже чітко відчули проблеми і потреби у ці об'єднані територіальні громади, може я не так це назвав. От є такі, що вже побачили, що в них є гроші, і вони переходять на використання підземних вод. Тобто я маю на увазі саме артезіанських вод. Ці криниці сьогодні, які нам служили вірою і правдою дуже багато років, і вони були таким майданчиком, і для жіночки прийдуть, і всі новини там розкажуть, і води наносять, все, вони вже відходять, бо пропадає вода. Ну от дійсно, в ОТГ будують тові водопроводи у Сатанові, Волочиську, вони вже діють. У Старій Синяві мають збудувати до кінця року, і в Красилівській ОТГ теж от-от мають взятися за побудову. І біля Хмельницького є. Так. Але от щодо нових способів очищення, в кошторис не закладають. Напевно, через те, як ви згадували, що це дуже дорого. Пан Габрикевич сказав про місцеві криниці. Про проблеми взагалі сказав. А очищення, пан Юрій правильно сказав, що сьогодні є і інші, на перший погляд, там передові технології, це знезараження ультрафіолетовим випромінюванням, і є застосування діоксиду хлору, і є озонування. Ви на підприємстві прораховували, наскільки це дорого? Наприклад, прораховували. Якщо, наприклад, сказати про знезараження ультрафіолетом, це буде принаймні так, як ми сьогодні з використання гіпохлориту натрію, то це буде дорожче, якщо брати на нашу кількість, порядок цифр, це десь буде в 5 разів дорожче. В 5 разів. І сьогодні там, де використовується для знезараження установки на базі ультрафіолетового випромінювання, це для невеликих, це може бути в басейнах, в інших якихось закладах, установах для знезараження невеликої кількості води. Як приклад можу сказати, що більшість міст такої розвинутої країни, яку ми, вважаємо за взірець, і в тому числі в водних технологіях, це Сполучені Штати Америки, що в них вони застосовують для знезараження хлор, від якого ми відійшли. Тому що я вже на початку сказав, що він є навіть небезпечний в вибухонебезпечному плані, його зберігати
на міській території небезпечно. А вони використовують, тому що альтернативи для... Ну, то це самий найдешевший спосіб, це з використанням хлору. Всі інші способи, навіть гіпохлорид натрію, на який сьогодні більшість обласних водоканалів перейшли, хлор дешевше, але небезпека. Тому за те, що воно небезпечно, ну, за це приходиться дещо більше платити. І добігає завершення вже час нашого ефіру. Я вам дякую, що завітали. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Ми сьогодні говорили про знезараження води. Побачимось уже завтра.